Вітаю! На відкритому новини для вас працює Валерія Майна. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Місяць жили без газу. Як мешканці однієї з багатоповерхівок Дніпра вибивали собі блакитне паливо? Лише для жінок, не старше 45, тільки для мешканців і середмістя. Яке покарання чекає на роботодавців за дискримінацію при прийомі на роботу? Символ міста – міський будинок. У музеї історії Дніпра презентували книгу про колишню будівлю міської управи. Про це та інше більш детально. Хибне чи ні, з'ясовує поліція. Нагадаємо, сьогодні вранці одночасно всі школи Дніпра отримали повідомлення про замінування. Ймовірний підривник відправив листа екстреним службам на електронну пошту. А всі навчальні заклади міста отримали листи з погрозами, що начебто у кожній зі шкіл знаходиться по 25 кілограмів тротилу. Псевдопідривник вимагав перерахувати йому 6 мільйонів гривень на банківський рахунок. У поліції інформацію про повідомлення підтверджують усі. Ці деталі ще з'ясовуються. Вийшов з вікна. У Дніпрі на проспекті Гагаріна чоловік викинувся з балкону. Неподалік від місця трагедії проїжджала поліція, яка й помітила постраждалого на землі. Копи викликали медиків і надали першу медичну допомогу. На жаль, чоловіка врятувати не вдалося. У його квартирі знайшли передсмертну записку. Загиблому було 39 років. Чи це був суїцид, чи нещасний випадок, з'ясовує поліція. Днями подібна смерть трапилася у Кривому Розі. Там з балкону до десятиповерхівки випав 38-річний чоловік. Деталі лиха з'ясовують правоохоронці. Холодні та голодні. Так уже місяць живуть мешканці багатоповерхівки на вулиці Івана Мазепи, 44. Їм перекрили газ 28 грудня, нібито через витік у трубі. Жителі сподівалися, що його ліквідують до новорічних свят, проте цього не сталося. У Дніпрогазі містянам порадили, що до ремонту звернутися до обслуговуючої компанії «Екологія-Д». Там же перевели стрілки на газовиків. Чия правда, дізнавалась Анастасія Вільхова. Новий рік зустрічали в холоді та в сухом'ятку. Такі спогади про початок 2022-го у Тетяни. Вона – мешканка 44-го будинку по вулиці Івана Мазепи. Ми обнаружили утечку газу і сообщили в аварійну службу. Вони приїхали незамедлительно, молодці, оперативно. Але вмісто того, щоб відстранити, вони просто обрізали і відключили весь під'їзд від газу. Перед Новим роком всі готуємося, а в нас газу немає. Маленькі діти, пожилі люди, тобто ми прив'язані всі. І вже відтоді для жителів багатоповерхівки почався квест. Дзвонили на гарячу лінію, дзвонили в обласну державну інспекцію, газбут дзвонили, тобто обращаємося і в екологію, а екологія з газової служби друг на друга, одним словом, скидають цю обов'язаність. Потім – нескінченні дзвінки, листи та звернення. Дніпрогаз порадив звернутися до обслуговуючої компанії «Екологія-Д», бо, на думку газовиків, займатися ремонтом газової труби повинна саме обслуговуюча компанія будинку. Та в екології цю ідею не розділяють. Усі спроби мешканців достукатись до компанії безрезультатні. Я поїхала в «Екологію-Д» на набережну Заводську, 91, по-моєму. У них закрита на карантин. Тобто у них потрібно залишати сообщення в скриньку. Більше то зв'язок ніяких з ними немає. До справи долучилися новини відкритого. Телефонуємо. Працівники компанії відмахуються та перенаправляють. Я не маю права предоставляти коментарі, тому що для цього є керівництво. Телефонуємо до керівництва. Я вам дам номер телефону району «Екологія-Д» Новокадальського району. Та й там правди нема. Я такой комментарий никому дать не могу. Я вообще не в курсе технической части. Как я могу вам дать этот комментарий? Коло замкнулося. Тож, хто в екології де відповідає за обслуговування будинку та чи відповідає хтось взагалі, з'ясувати так і не вдалося. Здається, в компанії грають в таку собі гарячу картоплю. Тільки замість м'яча – відповідальність. Та як нам повідомили мешканці, екологія де все ж таки сплатила за ремонт труби Дніпрогазу. Але той лагодити не поспішає. Висунув жителям нові вимоги. Підключать тільки тоді, коли будуть сплачені всі борги. Але боржники у нас, мабуть, одна-дві квартири, ті вже відключені від газопостачання були у квітні місяці.
індивідуально. І вже наступного, після зйомок ранку, зателефонували мешканці Мазепи 44 з радісним повідомленням – газ підключають. Що стало каталізатором такого швидкого рішення – питання. Чи то нескінчені дзвінки до комунальників, чи розголос у ЗМІ. Та майже місяць в умовах виживання мешканці будинку запам'ятають надовго. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Константин Комих, Open News, телеканал «Відкритий». Вода здорожчала. З 1 січня у Дніпрі нові тарифи. Відповідно до рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, за кубічний метр водопостачання дніпрянам доведеться сплатити 18 гривень 16 копійок, а за водовідведення – 13 гривень 20 копійок. Загалом – 31 гривня 36 копійок. Підвищення ціни на воду пов'язують зі збільшенням мінімальної заробітної плати, здорожчання реагентів та електроенергії. Окрім цього, з початку січня у платіжках містян з'явиться ще одна графа – абонентська плата. Дніпряни і до цього сплачували цю послугу, але вона була включена у тариф. Абонентська плата – це платіж, який споживач сплачує виконавцю послуги, якщо укладений індивідуальний договір надання послуг централізованого водопостачання або централізованого водовідведення або разом обидві послуги. У абонентську плату безпосередньо, за що вона стягується, ця абонентська плата? Це безпосередньо саме укладення договору, рознесення платежів, формування платіжок та також обслуговування вузла комерційного обліку води. Слід зазначити, що абонентська плата, вона буде нараховуватися в будь-якому разі. Навіть якщо ви послугами централізованого водопостачання або водовідведення не отримували у цьому місяці, абонентську плату необхідно буде сплачувати в будь-якому разі. Майже 500 нових інфікованих коронавірусом на Дніпропетровщині. Одужали за добу 177 людей. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше захворілих у Дніпрі та Кривому Розі. Цифри свідчать, що наш регіон поки тримається. Але загалом в Україні ситуація небезпечна. За попередню добу зафіксували максимальний приріст нових випадків COVID-19 за останні два місяці. Практично 18,5 тисяч. Це на 6 тисяч більше, ніж за попередню добу. Водночас подолали недугу вчетверо менше – лише 4,5 тисячі. Ушпиталили понад 2 тисячі пацієнтів. Антилідери за темпами поширення корони – Івано-Франківська і Львівська області, столиця, а також Тернопільщина та Одещина. Договір довічного утримання – це нова соціальна послуга для самотніх і літніх дніпрян. Територіальна громада піклуватиметься про городян 65+, або людей з інвалідністю першої та другої групи від 60 років. Для цього потрібно укласти договір. У міськраді кажуть, це убезпечить людей від шахрайства з їхнім житлом та допоможе гідно жити. За додатковою інформацією можна звертатися до міського центру соціального обслуговування та його філій у 8 районах Дніпра. Гарантіями і перевагами цього договору з міською територіальною громадою – це матеріальні вигоди. По-перше, це буде виплата, одноразова виплата матеріальної такої допомоги – 15% від вартості житла. Від експертної, згідно з експертною оцінкою. По-друге, це щомісячна така щомісячна на постійній основі виплата від 2 до 3,5 прожиткових мінімумів. Сума ця буде змінюватися. Адресна допомога на оплату житлово-комунальних послуг. Від 500 гривень – це в літній період, до 1500 гривень – це в зимовий період. Без віку, статі та раси. Відтепер українських роботодавців штрафуватимуть за будь-яку дискримінацію у вакансіях. Такі зміни вказані у Законі України про рекламу. Таким чином влада прагне, якщо не позбутися, то хоча б зменшити прояви сексизму та ейджизму в країні. До чого призведуть нововведення та скільки викладуть з гаманця правопорушники, Дар'я Пшенична усе розкаже. Запрошуємо в молодий та дружній колектив робітників віком до 30 років. На вакансію приймаються жінки приємної зовнішності.
Робота для міцних та сильних чоловіків. Ось за такі критерії у вакансіях відтепер роботодавці можуть влетіти в копій чину. А саме через обмеження у віці, статі, расі або через іншу дискримінацію. За порушення штраф – 65 тисяч гривень. І хоча така заборона діє в Україні з 1996 року, покарання вигадали лише зараз. Відтак зміни в закон внесли з 8 січня. Якщо б це зробили раніше, то, можливо, пошук роботи для українців пришвидшився, а не тривав роками, як це сталося із Мариною. Після виходу з декрету жінка довгий час не могла працевлаштуватися. Основна причина відмови – дитина. А коли все ж за рекомендацією друга знайшла нову вакансію, співбесіда стала для неї ще одним випробуванням. Ну, сразу предупредил, что руководитель этого отдела человек очень специфический. И друг мой порекомендовал мне перекраситься из блондинки в более темный цвет, чтобы шансов у меня было больше. Я очень серьезно готовилась к этому собеседованию, оделась очень скромно, перекрасила цвет волос. Я пришла на собеседование, прошла тестирование, ответила на все вопросы. И, в принципе, замечаний со стороны руководителя или каких-то возражений я не услышала. И тут вот такая возникла пауза, он долго задумался и сказал мне: «Ну, вы понимаете, я привык работать с мужчинами». Як змінилася ситуація зараз і чи можна знайти роботу, оминувши сексизм та ейджизм? Відкритий взявся промоніторити вакансії. Заходимо без розбору на усі підряд. Перша вакансія і диво. Жодної дискримінації. Дивимося далі. Знов пощастило. А як йдуть справи із вакансіями журналіста? Перевіряємо. Ні сексизму, ні ейджизму. Як бачимо, на рівні вакансій оновлений закон діє. Та на практиці дискримінація може проявитися при співбесіді віч на віч. Трохи краща ситуація за кордоном. Там з дискримінацією на роботі борються вже багато років. Уряд Німеччини навіть запроваджував подачу анонімних резюме для працевлаштування, у яких вказувались лише професійні навички. Однак таке ноу-хау так і залишилось у межах експерименту. В Германії заборонена дискримінація. Любой граждан имеет равные права на работу, на профессиональное развитие, карьерный рост. Каталог причин, по которым недопустима дискриминация, находится в Трудовом кодексе. Он носит открытый характер. Также работники, которые подвергались дискриминации, имеют право на денежную компенсацию в размере минимальной заработной платы. А от психологи запевняють, не варто очікувати від нововведення різких змін та абсолютного вирішення проблеми. Однак це крок до більш толерантного суспільства. А будь-яка дискримінація певним чином залишає відбиток на поведінці людини. Некоторых людей это может подзадорить. То есть вы меня хотите ограничить, вы мне не хотите дать возможность, тогда я ее все-таки сам найду. С вами или без вас. Другие могут отреагировать, скажем так, негативно и огорчиться, и, может быть, даже остановиться в некоторых своих процессах. Ограничения как стены, которые определяют коридор. Можно огорчаться на стены, которые определяют мне коридор, но с другой стороны, можно быть им благодарными. Я не хожу по кругу, а я йду в определенном направлении. За словами експертів, оцінка професійності не повинна мати гендеру та віку. А щоб на вакансію відреагував необхідний кандидат, потрібно детально розписати вимоги. Так роботодавець не тільки знайде бажаного працівника, але й збереже гроші та репутацію. Дар'я Пшениша, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Відпочинок з користю. На півдні України у селі Стрілковому на Херсонщині люди з усіх куточків України святкували водохреща. На території сучасного оздоровчого комплексу Арабатські терми – унікальне гаряче джерело, яке б'є з глибини понад 1500 метрів. На дворі 10 градусів морозу, а вода у джерелі ближче до 40 з плюсом. Про цілющу воду, що лікує не тільки на водохреща, розкаже знімальна група «Відкритого». Про те, що вода має цілющі властивості з опівночі до опівночі на водохреща, відомо здавна.
Та на півдні України, за 40 кілометрів від Генічеська, знаходиться гаряче джерело, що лікує протягом року. До термальної купальні для водохресного занурення приїхали сотні охочих набратися здоров'я. У Йордані хрестився ти, Господи! Одним із перших зайшли в гарячу воду дніпряни. Кажуть, занурились у термальне джерело, а не у крижану ополонку, бо бережуться. В холодній воді запросто захворіти. Ісус Христос крестили, не хочу сказати, крестили іменно в теплій воді. Так що ми із-за цього взяли. Це перший раз ми... Супер, я всім завітаю. На дворі морозець. Температура ж води у джерелі вище 38 градусів. Та тут не тільки гріються, а й зміцнюють імунітет, покращують стан шкіри, кровообіг, дихальну систему. В таку погоду бути тут, в цій дуже приємній атмосфері, да, я думаю, що у кого сил вистачає, то можна і до холодного дійти. Але на сьогоднішній день, ви бачите, скільки людей, то теж освячена, вся вода свята. Так що всіх вітаємо з свята. На щеплинки там є такий холодний мухарла, там де батюшка святить. Ну, мені кажется, в теплому, наверное, поприятнее залізти в холодний. Все-таки сюди приїхали. Деякі сміливці все ж пірнають до холодного Сиваша, до озера Поліном докинути. Воно прямісінько поблизу термального джерела. Вода тепла. Я советую, вообще супер. Водичка. В море вообще супер, хорошенько. А там? А там вообще супер. Там кипяток, якщо. Там кипяток, привіт. Да. Всі ми звикли, що на водохреща люди занурюються у крижану воду. І я б могла так зробити. Та для чого, якщо можна зануритися у комфортну та теплу водичку? Та навіть ті сміливці, що стрибали у холодну воду, все одно біжать грітися до термальної купальні. Вона обладнана зручними спусками. Тут є міні-басейни з гарячою та холодною мінеральною водою. А саме джерело унікальне, адже знаходиться на глибині понад 1500 метрів. Ми часто недооцінюємо, що ми маємо в Україні. І їздимо десь по світах, там теж красиво, звичайно, але в Україні, ну, це просто аналогів немає в світі. Отакого, щоб радіусом 30 кілометрів тут, на Арабецькій стрілці, були отакі, як я їх називаю, дари Божої природи. Це знак землі все, так природа тут створена. Гарячі ванни курортники з різних куточків України приймали під супровід місцевого ансамблю «Славутич». Для вірян на території комплексу храм. Тепер на вході їх зустрічатиме щойно написана ікона хрещення Господнього. Її подарував один із засновників арабатських терм Сергій Касьянов. Якщо ми хочемо, щоб ці гуляння були справжні, то ми маємо спочатку прославляти подію, тобто йти до церкви, так як це було раніше, і приймати участь в богослужінні. І лише потім люди вже гуляють, тобто представляють Христа, який хрестився в цей день. Ідея створити сучасний оздоровчий комплекс на Арабатській стрілці прийшла засновникам понад 10 років тому. Ще у 2019-му ця територія була вкрита болотами. Зараз тут, окрім термального джерела та трьох цілющих озер – гліцеринового, йодового і сиваша – доступні комфортні шезлонги, санвузли, душові, роздягальні, басейни, дитячі атракціони та фудкорти. Всі забувають, що є тут шикарное место, и Сиваш. Сиваш – это здоровье, потому что тут море не минеральная вода, а в Сиваше – это минеральная вода. И так получилось, что нам удалось привести эту территорию в порядок, рекультивировать все эти болота. Перспективы очень большие. Также само хотим осваивать и берег Сиваша, строить там бунгалы. Як на Мальдівах. Глобальна мета, кажуть засновники, збудувати спа-комплекс у більш як 1000 квадратних метрів з цілющими ваннами, саунами та басейнами. Арабатські терми працюють цілорічно, тож кожен охочий має можливість поніжитися в гарячому басейні навіть у морози. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Символ міста, міський будинок у музеї історії Дніпра презентували книгу про одну з визначних архітектурних споруд міста – колишню будівлю міської управи. Автори видання про архітектурну пам'ятку – Валентина Лазебник та Валентин Старостін. Які секрети будівлі вони розкрили, дізнавалась Вікторія Вахрушина.
Триповерховий будинок з високим цокольним поверхом у стилі віденського ренесансу. Це про будівлю на проспекті Дмитра Яворницького, 47. Сьогодні це архітектурна пам'ятка та коледж культури і мистецтв. Але донедавна історію, яку ховали його стіни, ніхто й не переповідав. Тепер вона у книзі «Символ міста. Міський будинок». Дізнатися всі секрети дніпровської споруди прийшла на презентацію дніпрянка Людмила. Каже, не могла пропустити таку подію та вже запаслась одним екземпляром. Мені цікава ця тема, тому що це історія рідного міста, в якому я народилася і живу усе життя. І мені дуже цікаво, як змінювалася історія цього будинку. Тому що коли ще я була маленька, я знала цей будинок як дом піонерів і ходила до нього у танцювальний кружок, і ще і йолки проводились, і Новий рік. Аби книга побачила світ, ретельно збирали креслення, вивчали історичні матеріали та публікації автори Валентина Лазебник та Валентин Старостін. У цій будівлі на початку 20-го століття розмістилися органи місцевого самоврядування тодішнього Катеринослава, міська дума та управа. Робота над книжкою, зазначають автори, була не з легких. До певного часу ми навіть не могли сказати, а де ж конкретно знаходилось міське самоуправління в той чи інший час свого існування. Ну, до 90-х так точно. По ній існували лише окремі публікації, де було незрозуміло ані дати побудови, ані навіть власники не надто були зрозумілі, ані послідовність. Більш того, до 2000-х років не було чітких відомостей, коли взагалі міське самоврядування її придбало. Інформацію про історію місцевого самоврядування нашого міста збирали руками, адже під час Другої світової майже всі матеріали 19-го століття вивезли. Шукали біографії людей, портрети. Вдалося зібрати зображення міських голів і так званих гласних міської думи. Це одна із тем, яка повертається в нашу історію. Вона зовсім нова, вона невідома, вона дуже мало публікувалася, тому ця книжечка — це просто такий клад історії, ще одна ступенька для нашої історії. Книгу надрукували на замовлення управління охорони культурної спадщини коштом міського бюджету. Там зазначають, з 2019 року підняли не один архів, а велику увагу приділили дослідженню будівлі до реставрації. В матеріали увійшли в книги як матеріали історичних досліджень Валентини Лазебник та Валентини Старостіна, так і частково матеріали, які були зібрані управлінням під час обстеження будівлі, коли ми укладали охоронний договір. Тому в книзі дійсно викладений, гарно викладений авторами матеріал. Вона дуже цікава для перегляду, для ознайомлення не тільки як про історію зведення будівлі, а як про історію розвитку місцевого самоврядування. Кожен, хто завітав на презентацію, отримав свій примірник з автографами авторів. Наклад книги випустили 1000 примірників. Отримати її можна безкоштовно в музеї історії Дніпра або в туристичному інформаційному центрі. Вікторія Вахрушина, Максим Міщиряков, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Вже за 2 тижні стартує головна світова спортивна подія року – зимові Олімпійські ігри в Пекіні. Право представляти Україну на найпрестижніших змаганнях отримали фігуристи із Дніпра – 17-річна Софія Голіченко та 20-річний Артем Даренський. Пара виступить у командних змаганнях в короткій програмі. Як готуються спортсмени до головного старту, бачив В'ячеслав Куліш. Новий змагальний рік спортивна пара із Дніпра розпочала тиждень тому турніром у Талліні. Чемпіонат Європи для Артема Даренського і Софії Голіченко став черговою перевіркою сил перед зимовою Олімпіадою. За сумою короткої і довільної програм дніпровський дует набрав 147 балів та посів 15-те місце. Це непогано, кажуть спортсмени. Виступили достатньо неплохо, як коротко, так і произвольно. У нас була яка основна ціль – добратися в произвольну і показати все, що ми можемо. І, в принципі, ми з цим справились. Емоцій було нереально багато. Отримали масу удовольствия, була огромна підтримка від зрителей, від команди. Данила, ще так, і тобі швидко прийняти позицію. До Олімпіади в Пекіні залишилося 2 тижні. Ще є час, аби виправити помилки та вдосконалити технічні елементи, розповідає тренерка фігуристів Лілія Батутіна. Накатуємо програми, над стабільністю працюємо, щоб не допустити помилок, ну, або по мінімуму, якісь помарки, які у нас були на предыдущих стартах. В принципі, вони неплохо катались, але були
некоторые ошибочки мелкие, которые мы сейчас собираем. На домашньому льоду Артем Даренський і Софія Голюченко проводять щодня по 4 години. А ще тричі на тиждень займаються хореографією та покращують свою фізичну підготовку. Усі думки спортсменів тільки про Олімпіаду. Треба успіти ще акліматизуватися, тобто будемо потихоньку вложитися вже немного в другое время, щоб привикати вже вставати по-другому. Та и вообще, чтобы перед самолетом немного надо как бы отдохнуть. Ответственность огромная на самом деле, потому что хочется представить свою страну достойно, вот, стараться. Это очень круто, это, наверное, стремится к Олимпиаде, стремится каждый спортсмен, я не исключение. Вот, мы, конечно, рады, что мы смогли добиться этого, что мы ездим на Олимпиаду, будем стараться показать максимальный результат. Зимова Олімпіада в Пекіні розпочнеться 4 лютого. На турнірі дніпровські фігуристи покажуть себе в командних змаганнях у короткій програмі. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Сніг у пустелі. Через різке похолодання нині в деяких районах Сахари температура опускається нижче нуля, тому вночі вони вкриваються білими простирадлом. Зазначимо, за останні 42 роки це вже вп'яте, коли в пустелі випадає сніг. Востаннє місцеві спостерігали за незвичним явищем в листопаді 2021 року. Фахівці кажуть, сьогодні Сахара дуже суха місцина, проте досить ймовірно, за 15 тисяч років вона знов зазеленіє. На цьому я ставлю крапку. Ще більше новин на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим та на все добре!